Компанія «Кроноспан», що у селі Городок – лідер української деревообробної галузі. Це найбільше підприємство Рівненщини та Волині. Воно активно поповнює бюджет держави на понад півмільярда гривень в рік. Невдовзі «Кроноспан» випускатиме високоякісні екологічні дерево-стружкові плити і в Городку біля Рівного. Останнім часом все частіше постає питання про забезпечення його сировиною. Ця проблематика спонукала «Кроноспан» долучитися до розробки нового законопроекту про ринок деревини. Написаний законопроект під номером 4197-Д, який скоро, незабаром, я сподіваюся, наступного тижня вже буде в залі Верховної Ради, де будуть встановлені прозорі правила. Тобто бізнес має бути впевнений, що сировина буде стабільної якості, стабільної ціни і стабільної кількості. Тому що переробники, от як, наприклад, підприємство «Кроноспан», «Свіспан», лісопильні наші українські і так далі, ОДЕК, відомі компанії, вони зацікавлені в тому, щоб своїм клієнтам гарантувати продукцію протягом року, двох років, трьох років і так далі. Важливість забезпечення деревообробних підприємств сировиною обговорили спільно з головою Державного агентства лісових ресурсів України. За словами Юрія Болоховця, прозора співпраця лісівників з такими підприємствами, як, до прикладу, «Кроноспан», лише позитивно вплине на розвиток переробної галузі та й загалом на економіку держави. Лісівники готові вирощувати ліси. Ліси в нас є. Ліс – це абсолютно відновлювальний ресурс, і це абсолютно нормально, коли ми в процесі його росту будемо забирати там хворі, пошкоджені дерева, або будемо збирати уже спілий врожай і пускати його в переробку. І за рахунок цих ресурсів ми будемо створювати нові ліси, покращувати існуючі і садити їх ще більше. Все-таки інвестиції в лісову галузь, завдячуючи таким підприємствам, будуть рости. Забезпечення деревиною виробництво буде відбуватися через прозоро продажі, адже до нестачі сировини призвело зростання тіньових продажів. Тому державний контроль та прозорість збуту деревини на всеукраїнському ринку є необхідними. Продаж деревини в країні знаходиться, ну скажімо так, в сірій зоні. Формально в легальній площині, але як працюють ці правила продажу в кожному окремому випадку, наскільки окремі лісгоспи дотримуються, не дотримуються цих правил, це є невідома величина, і це є проблемою для того, щоб будувати прогнозовано бізнес. І це є проблемою як для переробних підприємств, це так само це є проблемою для держави. Тож каскадність проведення аукціонів та підтримка української деревообробної галузі – першочергова місія, говорить Наталія Покінська. Каскадність, вона забезпечує наступні два основні принципи. Перше, що це є локальна і державна переробка саме в Україні, що це є додаткова додана вартість при переробці цієї сировини, тобто в даному випадку це є лісових ресурсів. І третє, це є баланс між тим, куди ми використовуємо цю сировину. Чи ця сировина йде на меблі, чи ця сировина має глибинну переробку, чи ця сировина просто може спалюватися. Така співпраця різних державних, приватних підприємств та гілок влади надасть можливість показати українцям реальні перспективи розвитку деревообробної галузі. Та головне, спростує інформацію про занепад лісових ресурсів. Ми стали свідками і особисто бачимо, наскільки потужним є навіть не крок, а я б назвав це стрибком саме деревообробної промисловості. Ми стоїмо тут зараз на новозбудованому, найсучаснішому заводі, який буде займатися, дуже важливо, поглибленою переробкою. Тобто це не первинна переробка з подальшим там експортом. Ми фактично розуміємо, що тут буде виготовлятися вже готова продукція. Крім того, навколо цього заводу є дуже великий потенціал для створення більш дрібних, скажімо так, бізнесів. До слова, підприємство «Кроноспан Рівне» буде розміщуватись на площі більше 80 гектарів. Тут зараз працює понад півтисячі місцевих будівельників.